Раніше в цьому приміщенні зберігали овочі, але із зміною типу харчування в Збройних силах України необхідність в ньому відпала. Тепер тут відпрацьовують зачистку приміщень. Увійти, поцілити по мішенях та евакуювати поранених після перших 15 днів навчання в центрі сюди потрапляє кожен боєць. Зброя пейнтбольна. Світло-шумові ефекти створюють умови, наближені до бойових. Після цього проміжного контролю він вже більш поглиблено займається тактична підготовка, вогневою підготовкою. Якщо він не засвоює цю програму, ми його знову відправляємо на початкову стадію підготовки, і він знову проходить цей курс, який він проходив до цього часу. Допомагає зберегти набої під час первинної вогневої підготовки лазерний тир, де представлені точні копії різноманітних типів стрілецької зброї. Адреналін під бою готов. Дуже важко постійно їхати на їздити до полігону, тому що там зараз сиро, брудно та холодно. Окрім загальновійськової підготовки, тут тренують спеціалістів морської військової справи. На базі центру функціонує навчальний полігон боротьби за живучість. На двох тренувальних майданчиках імітуються різні ситуації: пожежа на борті та пробоїна корпусу. Особливість в тому, що можна тренувати вже сформовані екіпажі. Контроль! Тактичну медицину та надання домедичної допомоги вивчають на спеціальному манекені. Збільшили базу засобів зв'язку. Придбали нові тренажери, зокрема для відпрацювання маневрів на воді та на суші. Це тренажерний комплекс АТК-4.0. Він створений на базі КРАС. Та створений він для первинної підготовки водіїв. Тут є руль, прилади, педалі, ручне гальмо та коробка передач. За 5 років навчальним центром підготовлено близько 12 тисяч військовослужбовців. Ми щомісячно приймаємо військовослужбовців з усіх регіонів України, проводимо їх підготовку, злагодження, психологічне навантаження та відправляємо проходити військову службу в військових частинах військово-морських сил. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.